Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні прийшло моє замовлення з сайту Agrolanding. Я замовляла в них саджанці малини і подивимось разом, які вони, в якому стані ці саджанці. Саджанці ремонтантної малини. 5 сортів я замовила. Зараз розкрию і покажу вам. Ось так упакована така посилочка. Я замовляла в них ще саджанці полуниці, але полуницю вони не змогли відправити, бо дощі, і вона в них трохи запріла. Тому відправили тільки малинку. Ось в такому мішечку. В пакеті замотані саджанці. Зараз розкрию, подивимось, що там. Так, всі підписані. Бачите? Всі підписані. Бо саджанці сортові. Отак зв'язані в сортах. Це малина Марастар. Вологі опілки тут. Коріння не пересушене, гарне. Дивіться, яке коріннячко. Таке Марастар. Так, оце. Це в нас малина Маравіла. Маравіла. Так. Що тут з корінням? Ну ось. 5 корінців. Гарна малинка. Так, ще малина Регіна. Подивилась відео про цю малину. Дуже така врожайна, крупна і кажуть, що ароматна. По аромат, яка ж то малина без аромату? Аромат повинен бути. Так, що тут у нас є? Безколючкова ще одна. Так, безколючкова. Версаль. Версаль, вона трохи буде нижче, ніж вся малина, що я замовила. Але чомусь захотілося її теж замовити. Так, тут щось таке не дуже гарне. Але я це обріжу. Якийсь саджанець не дуже гарний. Є молоді. Тому можна обрізати отут, посадити. І залишилось ще один сорт. Так, це малинка. Угу. Де вона? Ага, Королівська Влада. Прийшла моя посилка, вам показала розпаковочку. Посилання на сайт я вам залишу. В описі до відео, може комусь потрібно буде накладна, де все написано, які сорти, можете побачити ціни, що там ще за листочок. Ага. Політика обслуговування, пишуть, що можливо повернути, якщо щось не гаразд з саджанцями. Протягом 14 днів. Сайт Agrolanding. Отакі, бачите, така малинка. Завтра будемо з чоловіком висаджувати. У нас предстоїть нам велика пересадка. Хочу пересадити
свою стару малину, яка просто малина, не ремонтантна, а звичайна. Але вона крупна, дуже хороша. Пересаджу її в один рядочок, а цю буду садити у другий. Це всім до побачення. Дякую за перегляди, дякую за підписку. Слава Україні, слава ЗСУ! Україна понад усе!